Про благодійний фонд, який опікується молоддю та дітьми саме в рамках Деснянського району та як вже вийшов за межі свого району на всю Україну, говоримо сьогодні в проєкті «Третій сектор» на Київ.ФМ. Звати мене Ярослав Федоренко. І в студії поруч зі мною вже є президент благодійного фонду «Незалежна країна» та командир гуманітарного підрозділу добровольчого формування 31-ї територіальної громади Деснянського району Олександр Гоцуляк. Вітаю вас. Доброго дня. І насамперед, знаєте, кожну програму я завжди, от коли говоримо про різні громадські організації, благодійний фонд, знаємо, наскільки прояви цього громадянського суспільства виникає, якщо є певні проблеми в суспільстві. Ви з 12-го року, тобто це вже більше 10 років ви існуєте, практично більшу частину свого життя ви впроваджуєте свою роботу саме в рамках Деснянського району. Розкажіть взагалі, в чому виникла причина виникнення оцього благодійного фонду і чому саме от в Деснянському районі виникла така необхідність? Цікаво, що фонд наш був створений саме 1 січня 2012 року на День захисту дітей. І ми взяли такий напрямок нашої діяльності, тому що діти такі більш незахищені верств нашого суспільства. І тому ми прийняли рішення спільно з засновниками фонду, що будемо допомагати саме дітям. Значить, діти різних категорій. Діти з дитячих центрів, діти з родин нашого Деснянського району, які в складних життєвих обставинах. Багатодітні, дітки з інвалідністю. І всі ми прийняли таке рішення, що будемо допомагати, створили команду і почали свій шлях. А про вашу команду, скільки у вас людей, як ви взагалі от зібралися? Як да. Чи ви давно знаєте один одного, так щоб гуртуватися? Да, ми знали один одного вже досить давно, знали наші цінності. Цінності були однакові. Цінності такі, що насамперед, це допомога людям, допомога тим людям, які опинилися в складних життєвих обставинах. Тим людям, яким тоді було дуже нелегко і зараз дуже нелегко. І ми об'єднали, щоб допомогти, щоб якось полегшити життя, щоб дарити радість, надію, любов, тепло наше. Якщо говорити про проєкт, як саме оця от любов і тепло, яке ви даруєте, в чому воно проявляється? От що ви такого організовуєте? Чи це просто якісь матеріальні подарунки? Mm-hmm. Чи, можливо, ви якось гуртовуєте саме от дітей і молодь? У нас багато напрямків. Значить, якщо брати родини, там родини з дітками, ми організували і знаходимо можливості, знаходимо ресурси допомагати харчовими наборами, допомагати якісь організувати досуг для дітей, для родин, які оказали складних життєвих обставин. Також один із напрямків у нас – це ми задіємо молодь нашу для волонтерської діяльності. І молодь, саме молодь – це така рішуча наша сила, яка йде вперед і яка дуже багато потенціалу, ресурсу. І ми цей потенціал взяли і спрямували саме на допомогу людям. І молодь дуже відкликнулося, наша молодь Деснянського району дуже відкликнулося на це. Я зараз буду розповідати про ті проекти, які ми започаткували. Да, і саме молодь допомагає нам в нашому фонді допомагати людям. Про проекти все ж таки. Давайте от зараз розподілимо проекти, які відбулися до 22-го року, які от ще в мирний час в Києві ви втілювали. Я знаю, наприклад, що дуже велику увагу ви приділяєте спорту, спортивним змаганням. Розкажіть, тому що, наприклад, бачу, ви там і зі школами співпрацюєте, з управлінням молоді спорту Києва. Так само, от як в цій колаборації, що ви втілюєте, і що вже стало, можливо, традицією, щорічні якісь певні заходи, які ви проводите разом з молоддю. Вже створили такі потужні проекти. У нас такі декілька напрямків потужних. Це напрямок гуманітарна допомога. І ми створили такий проект, там «Ялинка бажань» він називався, «Естафета добра», де ми в одній з мереж наших супермаркетів привлікали молодь нашу, волонтерів, які були в цих супермаркетах і задіяли людей для того, щоб люди покупали якісь продукти харчування, і був візочок такий, і люди покупали собі, і покупали нашим волонтерам, ложили цей візочок, і потім ми все це збирали і передавали людям, які опинилися в життєвих обставинах. І це ми організували по всій території України. В кожному
кожному місті нашому був такий куточок доброти, де кожен наш українець, кожен мешканець того іншого міста мог прийти, зробити покупку і зробити також свій внесок доброти в цей наш напрямок. І так, і це був один такий потужний проєкт, і він зараз також є. Завдяки цьому проєкту я потім буду розказувати, що яку діяльність ми робимо зараз. І ще один напрямок – це здоровий спосіб життя. Спільно з управлінням молоді та спорту нашого Деснянського району, Центром фізичного здоров'я населення нашого Деснянського району, ми організували проєкти, такі як Ліга дворового футболу, де ми зробили на базі наших оцих центрів зробили змагання, де від 30 до 50 команд брали участь. І це були дворові команди, це були аматорські команди. Також у нас змагання з волейболу називались Кубок Незалежності, де ми також на пляжі Троєщина, на нашому муніципальному пляжі, також організували команди. І все літо хлопці, дівчата, аматори, які дуже так теж люблять спорт і які згуртувались, і ми проводимо такі змагання. Також ми пишаємось нашим єдиним на Україні. Ми проводимо вже 12 рік поспіль. От буквально 6 січня ми проводили на Хрещення. Це були змагання зимового плавання. Ми створили клуб на базі також нашого фонду. Створили клуб шанувальники здорового способу життя, шанувальники загартування, зимового плавання. І кожен рік, клуб зараз існує. Близько 30 людей ходять в цей клуб. І зараз кожного року ми 6 січня, раніше це було 19 січня, на Водохреще ми організовуємо такі змагання. Дистанція 25-50 метрів, люди приходять, змагаються і дуже так позитивно проходять. Я ж так розумію, це все в основному відбувається на базі пляжу Троєщина. Пляжу Троєщина, і також ми в парк Муромець. Це парк Муромець, екстрим-парк, дуже такий потужний парк екстремальних видів спорту. Парк Муромець, наш муніципальний парк, там дуже зробили таку локацію. Класно, дякуючи нашим таким ініціативним людям, які це створили, і ми там займаємося тим, що підтримуємо здоровий спосіб життя. І це один із напрямків роботи нашого фонду. Залучення людей. А таке уточнення ще. Так. Всі змагання, крім жителів Деснянського району, то ваші, можливо, з Києва приїздять? Можливо, з Києва, з України. Навіть з України. І багато людей приєднається, і у нас на кожному такому заході десь 30-50 людей приймають участь саме в занурюванні, саме в змаганнях. Про інші проекти, що не в зимовий час ви так само проводите, особливо в школах серед дітей молодшого віку? Так, в школах серед дітей ми постійно до війни ми проводили, такі були класні змагання «Мамо, тато, я, спортивна сім'я». Ми задіяли родину, задіяли діток і проводили такі змагання кожен рік на базі шкіл нашого Деснянського району. Такі потужні були змагання, де родину ми задіяли в тому, щоб вони приймали участь в здоровому способі життя, і батьки показували приклад, як діткам треба займатися, підтримувати здоровий спосіб життя. Це такий теж потужний проєкт, він був, і віримо, що і далі буде існувати. З 24 лютого 2022 року, звісно, всі громадські організації, які фонди, трохи змінили свою діяльність в більшій мірі. Як вплинула повномасштабна війна на вас? Так, ми взяли такі оберти і, звичайно, ми взяли собі цілі допомагати людям, які опинились в складних життєвих обставинах в зв'язку з військовими діями. Ми прийняли це за таку цінність нашу, що ми беремо відповідальність за це і згуртували команду, яка почала діяти. На базі нашого благодійного фонду, на базі нашого добровольчого формування територіальної громади ми створили гуманітарний підрозділ з волонтерів молодих людей, хлопців, дівчат, школярів, студентів, які об'єднались для того, щоб допомагати іншим людям. І зараз кожного місяця ми збираємо ресурси, збираємо там речі, продуктові набори, медикаменти та виїжджаємо на схід і південь нашої країни. Їздимо на такі напрямки, як Ізюм, Ліман, їздимо прямо на
на нуль, як кажуть, да, там кілометр до вже позицій, і допомагаємо там людям. Допомагаємо там людям похилого віку, людям, які пережили окупацію з деокупованих територій. Ну і кожного місяця ми робимо десь 2-3 поїздки на схід і південь нашої країни. А як можна вам допомогти або долучитися? Наприклад, от нас зараз слухають з інших районів, навіть не лише з Деснянського району. Можливо, є якась можливість допомогти це або взяти участь в таких поїздках, або допомогти якось матеріально, можливо, певні речі необхідні. Да, ми дуже будемо вдячні, і всіх, у кого є бажання, можуть приїжджати до нас в Деснянський район на бульвар Вигурецький, 4, там наш офіс. Там у нас є на постійній основі волонтери, які Дмитро наш, ну, якщо потрібно, я залишу його номер телефона, з ним можна зв'язатися і привезти, ну, ті речі, ті там продукти харчування, медикаменти, які, ну, людина побажає. Ми не відмовляємося ні від чого, тому що туди, куди ми їздимо, там, ну, потрібно, як то кажуть, все. Можливо, є якийсь навіть уже список такий, так би мовити, найпопулярніших речей, які необхідні от, да, саме нас, туди, куди виїхати? У нас таких два напрямки. Ми допомагаємо хлопцям нашим військовим, і ми допомагаємо цивільним мешканцям, які живуть на деокупованих територіях. Значить, що касається наших хлопців, ну, це такі стандартні речі, побутові там прилади, да, средства, ну, засоби гігієни, маскувальні сітки, медикаменти, перев'язувачні матеріали. Значить, зараз дуже так актуально грілки для ног, для рук. Це що касається військових. Ну, смаколики там, це понятно, дуже так приветствується, як то кажуть. І, значить, що касається мешканців цивільних, туди ми возимо продукти харчування, крупи, все, що от, все, що людина розуміє, що людині буде потрібно, ми дуже будемо, ну, вітати таку, такі для нас допомогу. Значить, продукти харчування, теплий одяг, ковдри, і також медикаменти, дуже так вітається. А наскільки переплітається от зараз діяльність благодійного фонду «Незалежна країна» та гуманітарного підрозділу добровольчого формування 31-ї територіальної громади Деснянського району? От наскільки ви зараз дуже займаєтеся? Це дві різні роботи, чи це вже, да, практично от одна діяльність стала? Дуже переплітається, це, ну, одна діяльність стала. Ми, як то кажуть, переформатувались на військові рейки. Як починалось гуманітарний підрозділ, це теж наша така гордість. Значить, я був біля одної школи в нашому Деснянському районі, а саме школа номер 277. Так, і там побачив дітей. Це було десь в березні 2022 року. Це були 9-10 клас. Я підійшов до них, ми розговорились, я їм запропонував допомогти нам. Вони з радістю відгукнулись і почали нам допомагати. Там ми вантажили машину, там укомплектовували продуктові набори. Молодь дуже загорілась, і ми згуртувались і організували отакий гуманітарний, назвали гуманітарний підрозділ нашого добровольчого формування. Деякі хлопці виявили бажання стати добровольцями нашого добровольчого формування, взяли зброю і також зараз виконують різні завдання по захисту Києва, а також ми от їздимо з такими гуманітарними місіями на схід та південь України. Як молодь і діти взагалі от долучаються? Тобто, як вони взагалі дізнаються, що є така необхідність, наприклад, їм долучитися, або якось друзі розповідають, як це взагалі відбувається, що до вас приєднується молодь і діти? Декілька напрямків. Сусіди зараз дуже так актуально. Дівчата, хлопці там дивляться про нас. Також вони між собою розмовляють і приєднуються до нас. Да. Така тенденція є для того, що діти, молодь приєднуються до нас і постійно допомагають. А який вік взагалі? От можна говорити про якісь там наймолодші і найстарші? Да, наймолодші у нас десь 10 років. 10 років волонтер є. І, ну, школяри до 20 років. У нас така основна група. От прям цікаво, дикова. Що 10-річний волонтер от робить у вас? Він такий молодець у нас і носить продукти харчування. Ці пайочки допомагають нам робити. Такий активний. І, ну, очинята горять. І за все береться.
головне, я кажу, що нашу молодь потрібно, дітей потрібно направляти в правильне русло. Якщо не направляти, ну, звичайно, не дуже гарно, тому що вулиця, вона, ну, є, і негативний такий вплив вулиці, він присутній. Ну, якщо не буде отаких осередків, а зараз в нашому районі, да, хочу так сказати, управління молоді та спорту створюється такий хаб молодіжний, в якому, ну, молодь буде приходити там і будуть прививатися правильні цінності. До речі, пам'ятаю, за статистикою, Троєщина – це один з таких найбільш заселених районів Києва, дуже велике населення. І насправді от хотів запитати, чи можна говорити про якусь там кількість вже населення, які долучилися або долучалися до ваших проєктів, до вашого фонду? От наскільки вже практично весь Деснянський район долучився до співпраці? Да, в наших проєктах практично, ну, я думаю, дуже багато людей, тому що от коли ми там в мережі супермаркетів збираємо продукти харчування, то багато деснянців заходять в ці супермаркети, бачать наших волонтерів і покупають якісь там продукти харчування, ложать цей візочок, і завдяки цьому людина робить добру справу і, ну, як ну, задіяна в доброй справі, задіяна в цьому русі, в нашому русі допомоги іншим людям. Також дуже багато людей приймають участь в наших спортивних змаганнях, спортивних цих заходах, які ми організовуємо. Як я і казав, це ліга дворового футболу, це ліга аматорського волейболу Деснянського району, це оці клуб зимового плавання. Тобто ми дуже так стараємося, щоб більше людей задіяти, більше людям донести ці цінності, які ми для себе взяли, які ми вважаємо, що вони дуже зараз потрібні. І дуже вони формують наше суспільство в правильному такому русі. Я бачу, що дуже багато заходів ви проводите в партнерство з кимось. І я так розумію, що за більше 10 років існування у вас уже певні, мабуть, партнерські там досвід з певними організаціями, це як і з комунальними навіть, але й, можливо, якісь певні інші організації, з якими ви співпрацюєте. Так само я бачу школами. Да. Розкажіть про ваших партнерів, про ваших друзів. Да, дуже задоволеннями, ми дуже цінуємо, для нас це дуже так дорого. Ці наші партнерські відношення – це Київський міський центр соціальних служб, це центр соціальних служб Деснянського району, це служба у справах дітей Деснянського району, це управління молоді та спорту Деснянського району, центр фізичного здоров'я населення, спорт для всіх Деснянського району, це якщо взяти комунальні заходи. А якщо громадський сектор – це громадська організація «Гармонія розвитку», значить, благодійний фонд «Добряк», це благодійна організація «Долоні добра». Ці всі такі і багато-багато інших організацій, з якими ми робимо одну справу, ну, це от допомога іншим людям. Загалом, якщо говорити, от ще знову ж таки, я трохи повертаюся до спортивного і патріотичного виховання, яким ви займаєтеся вже багато років. Як це все відбувається? От як ви це ви домовляєтеся, можливо, зі школами, коли проводите якісь заходи? Як оцей весь процес побудований взагалі? Да. І наскільки вони от позитивно йдуть на зустріч проведення цього? Да. І я от хочу, користуючись нагодою, подякувати нашому управлінню освіти Деснянського району. Також за те, що вони, ну, приєднуються до наших проєктів. Ми з управління освіти недавно збирали подарунки для хлопців, для мешканців півдня, сходу України. І для тоді, коли була на півдні Каховська катастрофа, ми спільно з нашим управлінням освіти збирали для мешканців постраждалих територій, ну, такі подарунки від нашого Деснянського району. От. І, значить, як це проходить? У нас є ідея, ми приходимо, презентуємо нашу ідею управлінню молоді та спорту, управлінню освіти Деснянського району. Вони нас підтримують завжди, тому що в нас однакові цінності. І далі ми діємо згідно плану.
А що получається? А, ще я сказав, у нас пробіг є, такий захід є, як пробіг по Деснянському району. На День Незалежності ми пробіг, називається він пробіг з прапором. Ми беремо великий флаг, прапор нашої України, да, і по Деснянському району, значить, відстань 3 км, ми біжимо з прапором, попереду їде музмобіль, грає наша патріотична музика, і чоловік так 200 біжить за прапором, і це дуже так мотивуюче і дуже так потужно. А де саме це відбувається? Ви це якось відбувається... перекриваєте вулицю? Да, перекриваємо наша поліція, да, патрульна поліція міста Києва, вдячні за це. Також дуже нам допомагають. Вони дають екіпажі патрульної поліції, вони перекривають нам рух, і ми біжимо по проспекту Червоної Калини. Так, уже Червоної Калини. Да. Це не всі, мабуть, кияни ще пам'ятають, да. Або, на щастя, можливо, вони всі вже пам'ятають стару назву, да, проспекту Червона Калина. А насправді ще про один такий окремий напрямок хотів запитати, тому що в Києві дуже багато внутрішньопереміщених осіб. Да. І Деснянський район, як один з таких густонаселених, так само є велика кількість внутрішньопереміщених осіб. Близько 25 тисяч. От, наприклад. І не так давно от у мене була організація з Оболонь, району, які якраз співпрацюють з ВПО, і вони допомагають, і так само долучаються до організації. Як це відбувається в Деснянському районі? Наскільки от внутрішньо переміщені особи звертаються до вас за допомогою, або, наприклад, пропонують свою допомогу там, допомогти в якихось проєктах? Да, через центр наших соціальних служб Деснянського району, через управління соціального захисту ми співпрацюємо в цих напрямках з внутрішньопереміщеними, ну, родинами, там, сім'ями, особами. Ми допомагаємо так гуманітарно, продукти харчування, одяг. І також ми запрошуємо бажаючих приєднатись до нашого руху гуманітарного, волонтерського. І я хочу сказати, що да, люди приєднуються, да, люди також приєднуються і допомагають, і собі в першу чергу, і допомагають іншим. І у нас навіть в Деснянському районі є театр Маріупольський, да, переїхав до нас, і дуже вони такі потужні, і дуже, ну, роблять такі вистави, які, ну, торкається серця. Це повністю весь театр? Тобто, да, весь театр приїхав, да, да. Це багато людей? А? Багато людей? В театрі? Так. Да, десь 10-15 акторів. І вони живуть саме у Деснянському районі, і вирішили, да, там створити. Да, да, де і... саме такі театри? Ну, вони... Де вони знайшли приміщення? Як... Да. Ну, приміщення вони зараз в пошуку, а виступали вони в Деснянській адміністрації. Деснянська адміністрація, був їх така театралізована вистава, і, ну, дуже сподобалось. І, ну, я зараз вірю, що вони, ну, і далі продовжують свою творчість. Ну, вони зараз саме зосередилися на рівні Деснянського району, чи, можливо, вони зараз, ну, гастролюють Києвом, да, можна сказати? Чесно кажучи, не знаю. Да. Чесно кажучи, ці питання не знаю. От бачив, і дуже мені вони сподобались. Я зрозумів. А ще так уже на завершення хочу запитати взагалі про Деснянський район. Наскільки у вас, чи виникають зараз якісь певні проблеми, до яких ви, можливо, готуєтеся якось впоратися? Я розумію, що зараз от під час повномасштабної війни дуже багато зусиль іде на допомогу нашим захисникам, захисницям. А що зараз, от чим живе Деснянський район сьогодні? Ну, я вам хочу сказати, що район живе, район рухається вперед. Зараз дуже багато зусиль спрямовано на пункти незламності, на пункти, значить, на бомбосховища, от, на їх забезпечення. Також дуже потужна у нас зараз управління молоді та спорту, організовує різні проекти спортивного напрямку, розвитку, для розвитку молоді. Наш центр соціальних служб для дітей та для сім'ї, дітей та молоді також. Ми працюємо з родинами ветеранів. У нас фахівці постійно комунікують, постійно, ну, шукають ресурси, допомагають. Район рухається вперед, район, ну, показує такий приклад. Район перший в Україні по
території, по мешканцям, і я вірю, що ми перші по проєктам, і буду вкладувати ну, свої ресурси, своє життя на те, щоб розвивати свій рідний Деснянський район. Ну так, насправді, Деснянський район дуже густо населений і дуже велике населення. Це практично, як дуже багато хто називає, це як окреме місто в Києві. Тому що практично, можливо, тут ще тут певний чинник, те, що нема свого метрополітену, якби виходу. І тому от певне, от особливо я скільки чую від жителів Троєщини, особливо, що це ціла процедура, там зранку добратися з дому на роботу, в центр, наприклад, і ввечері так само повернутися. На завершення, вже так от останнє запитання, будемо завершувати, про ваші плани. Плани благодійного фонду «Незалежна країна». Чи, можливо, ви вже щось плануєте на майбутнє, якось, можливо, якісь нові проекти, або у вас традиційні проекти, які хочете втілювати в цьому році далі? Да, ну, у нас ті проекти, які ми вже розгорнули, і які вже ну, на протязі багатьох років діють, ми їх хочемо більше робити кращими, більше людей задіяти, тому що це дуже такі позитивні проекти, які йдуть на добро, на розвиток людини. Ну і також щодо планів, хочемо стати ще більше, привлікати більше ресурсів для того, щоб допомагати людям, ще більше робити добрих справ і не зупинятися на всіх тих досягненнях, що в нас є, більше робити для молоді. Зараз хочемо зробити теж такий молодіжний хаб для молоді, щоб молодь приходила і мала досуг, щоб такий правильний досуг, щоб мала можливість допомагати іншим людям, тому що ну, така цінність, допомога людям – це те, що тебе буде ну, розвивати, те, що тобі завжди дасть і пользу, і ти будеш себе почувати дуже гарно, якщо ти будеш допомагати іншим людям. Так, насправді, допомога людям – це дуже важливо, і, на щастя, українці якраз, можливо, якраз і ми пишаємося тим, що ми маємо якраз таку функцію, можливо, чим відрізняє нас від інших. Дуже, так. Я хочу подякувати всім киянам, всім, хто не опустив руки, зараз більш потужно працює для того, щоб будувати нашу країну, будувати наше місце і допомагати іншим. Це ну, кияни, це могутня сила. І я це побачив. Нас те, що от ця війна прийшла в нашу, як то кажуть, хату, ми не опустили руки, ми стали більш зґрунтованішими, більш мужнішими. Я знаю, що ці випробування дані на те, щоб ми більше стали ну, такими потужною нацією. Так і буде. Дякую вам. Це був «Третій сектор». Нагадаю, говорили ми сьогодні з президентом благодійного фонду «Незалежна країна» та командиром гуманітарного підрозділу добровольчого формування 31-ї територіальної громади Деснянського району Олександром Гуцуляком. Дякую вам. Дякую. Дякую. Дуже багато. Мене звати Ярослав Федоренко. Нагадаю, це був проект «Третій сектор». Залишайтеся на Київ-ФМ.